Гей, привіт! Роман Придянюк ТВ. Кікхеп українська гра. 481. Перша зустріч. Гей! Гей! Що так? Що їм бувається? Хто її забуває? Помогите, Алену, где вы? Вау, так. Охуєнне. Офігеть. Геройство в 71 дні. Кікхепу так. Потому что... МП3. Мне страшно. Вау, так. Ну, только в сортире не мочите. Это очень... Специальная военная операция. Ага, так. Ой, не виноватый я. Это все надо. Тихенько будь. Бандера. Тихенько будь. Сукина шлюха, Шлюха, тихенько будь. блядь, конченая, нахуй, сука. 16. К. Всем папа.